Пристрібає як коза. Ну, це просто якась несенітниця. Всі запорожці а, мають бути православні люди. Козаки добре жили з перевозів. Він прийшов сюди заробляти гроші. Ми закреслено, да? ніхто не пограбує. Ці каламутні водичці ловлять рибку. В'ячеслав Зайцев, історик, завідувач інформаційно-видавничим відділом національного заповідника Хортиця. Козак, він плугом оре, а поряд лежить, лежить рушниця. Ось. Він завжди має бути на поготові. Не було такого, що вони там відкупилися від татар або від когось. Він живе на прикордоні і він завжди має бути готовий. Взагалі, слово козак, взагалі от слово козак, да, є смішні там щось на кшталт, пристрібає як коза, ну Це просто якась несенітниця. Або від хозар. І так далі. Насправді, я такої думки, що козак, це від тюркського, дослівно вільно озброєна людина. Озброєна людина, людина зі зброєю. І подивіться, на печатках козацьких і січі, і власне, паланок, і на малюнках козак зі зброєю. Завжди зі зброєю. Не молодь такого, що там, він, там, він з музичним інструментом, а поряд А Мамай класичний, да, він сидить під думом поряд зброя. І, і так далі. Тобто він завжди одною, одно, грубо кажучи, рукою орить, інший тримає зброю. Ну, Образно я так обмалював. Всі запорожці а, мають бути православні люди. Не обов'язково, що ти перед цим маєш бути православним. Якщо ти бажаєш стати козаком, але ти іншої віри, ти татарин, єврей а, так частіше буває, або навіть ти француз. Чех і поляк такі були випадки. А ти маєш перехреститися на православ'я. і безпосередньо а, таких людей називають або перехрестами, або вихрестами. І до речі, вони, якщо мали клепку, вони могли здобути аби ніякого успіху у запорожців, якщо вони мають освіту. Яскравий, мабуть, приклад: це Виговський, це майбутній гетьман. Ну після Богдана Хмельницького, який в нього був пицарем. А перед цим він взяв його в полон. Сорок. 8 році насправді він служив полякам. Ну, і таких прикладів багато. Джалалій це турок, полковник козацький Маркевич або перед цим Аврам Маркович його перехрестили як на Маркевича. І, до речі, його нащадок був відомим істориком 19 століття. І так, далі, і так далі. А от те, що вони були на кордоні двох цивілізацій. Взагалі, козацтво виникає на кордоні двох цивілізацій, або Землеробської кочової, або християнської, мусульманської. Це унікальна, дійсно, унікальна річ. Це так, вони живуть. На кордоні, і я їх в певному сенсі порівнюю з контрабандистами, наприклад, в Львівській області, які там туди-сюди да їздять на собі, переносять. Ось тільки козаки, вони більш вже й воювали. Вони от живуть на цьому прикордонні в цій каламутній водиці ловлять рибку. Це, це я так вважаю. Оце їх унікальність. А ось те, що вони а, тут а, утворили свою республіку. Насправді республіку. традиційна радянська історіографія каже, що так вони тікали від панів, від гноблення і так далі. Але тут треба казати, що вони тікали в певному сенсі ще від своїх батьків. Ну, наприклад, четвертий син, так Байда Вишневецький, який вирішив пошукати кращої долі. Бо зрозуміло, що старшому сину дістанеться ця земля. Він батько не почне дробити. Там його сестри вийшли заміж. Ось а він залишився голоруч. Куди му йти? Він пішов шукати кращої долі. Так само, і козацтво вони сюди прийшли і е, почали шукати кращої долі. Козаки добре жили з перевозів. Перша запорозька січ, а її заснували не дарма тут. Не дарма на малій Хортиці. Справа в тому, що від пороїв до Чорного моря лише вісім перевозів, ось, які контролюються, які були, були безпечними. Це е Кічкаський перевіз або татарський брід. Це е, сучасний район Кічкас, там є найкоротше місце, і там переправлялися на зліву, на правий берег. Це в плавнях острова Хортиця і ще шість нижче Дніпро, аж притул до Чорного моря. І Байда не дарма тут заснував першу Запорозьку Січ, а власне він контролював вже два перевози. Ви думаєте, що він прийшов на, на, на краєвиди дивитися? Він прийшов сюди заробляти гроші. Це. це Просто зрозуміло, він мав, один з молодших князів. Він четвертий син, що не помиляюся, Так, четвертий, звичайно, що йому землі не залишилося. Він прийшов заробляти тут гроші. На перевозах, так яке контролювали, його контролював Кантаржий, Це офіційно було у запорожців. А на перевозах, скажімо так, не скажімо, ти нам заплатиш гроші. А за це, за це тебе ми закреслено, да, ніхто не пограбує. Ось, краще так сказати. Тобто зрозуміло, що ну, платить мито, і тоді цей чумак іде далі. Чума давало 600% здобичі. Це я гадаю, що непогано. Але це великий ризик, і теж, що можна нарватися на гайдамаків, тобто на розбійників, або померти, наприклад, від чуми. Тому назва чумак. Це чума свій, себе, свій одяг, рога копита хвости волам, які тягнули ці вози із солью. А вони змачували дьогтем, зокрема дьогтем і руки, ось регулярно протирали горілкою теж, тобто таким санітайзером.